Привіт усім! Вітаю у нашому новому розборі. Знаєте, зараз ми всі спостерігаємо абсолютно божевільну, просто парадоксальну картину. З одного боку, технології розвиваються з такою шаленою швидкістю, що за ними буквально неможливо встигнути. Фундаментальні прориви трапляються ледь не щотижня. Але з іншого боку, і це головна проблема сьогоднішнього дня, доступ до цих інновацій стає дедалі більш жорстко обмеженим для звичайних людей. Світ високих технологій остаточно перетворився на закрите поле бою. Уряди та величезні корпорації зараз ділять штучний інтелект точнісінько так само, як у минулому столітті ділили ядерні технології. Отже, сьогодні ми пройдемося по найгостріших подіях цього тижня, спираючись виключно на жорсткі факти, і подивимося, що насправді відбувається за зачиненими дверима. Отже, про що говоримо сьогодні? Швидко пробіжимося по нашому плану. Перше – війни штучного інтелекту між Apple та урядами. Друге – як Ілон Маск тихцем монополізує чипи. Третє – революція роботів та контенту. І четверте – енергетична криза та абсолютно несподіваний порятунок від криптоспільноти. Давайте одразу до суті. Почнемо з першого пункту – війни штучного інтелекту, в центрі яких опинилися компанія Apple та уряд США. Просто вдумайтеся в цю цифру – 1,2 трильйона параметрів. Саме таку потужність має нова, повністю перероблена модель Siri, яку Apple гучно представила на WWDC 2026. Компанія просто феєрично повернулася в гонку штучного інтелекту. І знаєте як? Уклавши угоду на $1 мільярд. Ця нова модель працює на базі технології Google Gemini, а всі складні обчислення бере на себе хмара Google з новітніми надпотужними чіпами NVIDIA Blackwell. Тобто Siri тепер це справжній автономний агент. Вона розуміє контекст розмови, буквально бачить ваш екран і може сама виконувати дії в різних додатках. Звучить як абсолютна мрія, правда ж? Але тут є одне величезне «але». І це просто вражаючий контраст. Зліва ми маємо новину про неймовірну автономну Siri, а от справа – жорстка реальність. Головна проблема в тому, що ця революційна система офіційно не запрацює в Євросоюзі та Китаї. Чому? Через надто суворе місцеве регулювання. Просто уявіть собі ситуацію. Половина планети повністю відрізана від доступу до найсучасніших функцій. Вони існують, але не для всіх. І як це все вдарить по нас із вами, по звичайних користувачах? Тут є 3 ключові моменти. По-перше, примусове оновлення заліза. Щоб уся ця магія працювала без гальм, знадобиться мінімум iPhone 17 Pro або свіженький iPhone Air, тож готуйтеся до витрат. По-друге, географічне блокування. Світ глобальних технологій, яким ми його знали, фактично закінчився. Тепер він фрагментований. Залежно від того, в якій країні ви знаходитесь, ваш супердорогий смартфон може перетворитися просто на красиву оболонку, без доступу до передових інструментів. І ця тенденція до тотальних обмежень на державному рівні лише набирає обертів. Подивіться на цей шокуючий ланцюжок подій з компанією Anthropic. Усе почалося з того, що в їхніх моделях знайшли так званий jailbreak – уразливість, яка дозволяла штучному інтелекту писати справжні хакерські експлойти. Відповідь уряду США була миттєвою. 12 червня виходить жорстка директива про експортний контроль. Але найцікавіше тут – крок номер 3. Санкції вдарили безпосередньо по чистому коду нейромережі. Доступ обмежили навіть для іноземних співробітників компанії, які фізично знаходяться всередині США. І оскільки виконати такі вимоги вибірково просто неможливо, Anthropic прийняла радикальне рішення – глобально заблокувати 2 свої найновіші моделі. Знову ж таки, в чому головна проблема для суспільства? Користувачі по всьому світу в один момент раптово втратили доступ до топових систем Cloud Fable 5 та Mythos 5. А вони ж вийшли всього за 3 дні до цього блокування. Робочі процеси глобально посипалися. У Європі взагалі почалася справжня паніка, бо там нарешті усвідомили свою тотальну залежність від американських технологій. Програмне забезпечення буквально на наших очах перетворилося на зброю геополітики. Рухаємося далі. Розділ 2. Історія про те, як Ілон Маск монополізує дефіцитні чипи. Тут взагалі надзвичайно цікава ситуація. Згідно зі злитими внутрішніми документами, Ілон Маск перенаправив тисячі страшенно дефіцитних і неймовірно дорогих чіпів NVIDIA H100 та Blackwell, які початково замовлялися для Tesla. І куди ж вони пішли? У його власний приватний стартап XAI для навчання нейромережі Grok. Сам Маск пояснює це тим, що дата-центри Tesla нібито ще не були готові їх фізично прийняти і підключити. Але головна проблема від цього нікуди не зникає. Ресурси величезної публічної компанії відкрито перетікають у приватні руки. І який же вплив це має на інвесторів та звичайних людей? Дуже прямий.
Чекаєте на ідеальний автономний автопілот від Тесла? Но через такий перерозподіл ресурсів його розробка потенційно затримується. Інвестори, звісно, обурені, бо цінність їхньої публічної компанії падає. Але що справді лякає, це те, як потужності штучного інтелекту консолідуються. Вони не йдуть на масові, корисні продукти, а закриваються в приватних екосистемах мільярдерів. Переходимо до 3-го розділу «Революція роботів та створення контенту». Щоб зрозуміти масштаб того, що зараз відбувається, давайте розберемося, що таке ВЛА-моделі – Vision, Language, Action. Раніше, щоб навчити металевого андроїда просто взяти чашку зі столу, інженерам доводилося місяцями прописувати тисячі рядків нудного коду для кожного окремого суглоба. А тепер усе працює інакше. Роботу достатньо просто показати відео, де людина виконує цю дію. Вбудована нейромережа сама розуміє фізику процесу, аналізує рухи і повторює їх, без жодного ручного програмування. Швидкість, з якою гуманоїдні роботи тепер навчаються новим навичкам, зросла на 1000%. Це буквально магія. А паралельно з фізичним світом неймовірні речі кояться і в цифровому. Взяти хоча б новий Blender 4.4, де штучний інтелект тепер вшитий прямо в ядро движка. Ви можете зробити елементарний 2D-накид, а система в реальному часі сама домалює ідеальні текстури, виставить голівудське світло та тіні. Звучить круто? Так. Але погляньте на головну проблему. Відбувається радикальне знецінення базових професійних навичок. Розберемо вплив цього на креаторів. Це справжня палиця з двома кінцями. З одного боку, ми маємо шалене прискорення виробництва для інді-авторів. Те, що раніше займало тижні кропіткої праці, тепер генерується за кілька годин. На гібридні процеси, роботи зі штучним інтелектом. Той, хто не адаптується сьогодні, завтра просто залишиться за бортом індустрії. І нарешті, 4-й розділ. Енергетична криза та абсолютно несподіваний порятунок від криптоіндустрії. Всі ці круті нейромережі, по яким ми щойно говорили, мають одне величезне, суто фізичне, вузьке місце. Вони генерують просто шалену кількість тепла і жируть електрику цілими тераватами. Але наука теж не стоїть на місці. Подивіться на цей графік. Нові твердотільні акумулятори мають енергоємність аж утричі вищу за сучасні аналоги. Це той самий фундамент, який буде живити нових автономних роботів і гаджети. Більше того, на підході комерційні квантові чипи для дата-центрів. Вони зможуть виконувати складні обчислення, витрачаючи в сотні разів менше енергії. І це критично важливо, щоб планетарне обладнання просто не розплавилося від перегріву. Але знаєте, поки ці квантові чіпи ще розробляються в лабораторіях, вирішення поточної енергетичної кризи прийшло звідки взагалі не чекали. Знайомтеся з терміном Deep PIN – децентралізовані мережі фізичної інфраструктури. Це зараз просто масивний тренд на крипторинку. Суть у тому, що система об'єднує звичайні домашні комп'ютери та старі майнінгові ферми по всьому світу у величезні пули і просто здає цю колективну обчислювальну потужність в оренду тим, кому вона потрібна. І тут криється найбільша іронія всієї цієї ситуації. Такі неповороткі корпоративні гіганти, як OpenAI, Microsoft чи Google, буквально вперлися в стелю можливостей стандартних електромереж. Їхня централізована інфраструктура просто не витримує навантажень нового часу. Головна проблема в тому, що корпоративні мережі дають збій. І замість побудови нових величезних заводів дата-центрів, саме децентралізовані низові рішення рятують індустрію від колапсу, закриваючи цей дефіцит обчислень. Що ж це означає на практиці? Це просто унікальне вікно можливостей. Замість того, щоб бути лише пасивним споживачем технологій, кожен тепер може монетизувати свій домашній комп'ютер, який стоїть без діла. Фокус інвестицій кардинально зміщується. Зараз куди вигідніше вкладатися в саму інфраструктуру, яка живить штучний інтелект, ніж просто у чергові чат-боти. Відбувається така собі народна демократизація доступу до надскладних обчислювальних систем. Отже, підсумовуючи наш сьогоднішній розбір, погодьтеся, ми опинилися ніби у двох паралельних реальності. З одного боку, на наших очах створюються неймовірні, фантастичні речі, які змінюють світ. А з іншого, ми бачимо агресивні спроби урядів та корпорацій монополізувати ці технології, заблокувати їх чи сховати за високими парканами регуляцій. І все це залишає нас віч-навіч із найважливішим запитанням – хто ж у кінцевому підсумку контролюватиме доступ до технологій завтрашнього дня? Ті, хто створює закритий код, ті, хто пише закони, чи, можливо, звичайні люди, які об'єднують свої власні ресурси у децентралізованій мережі? Подумайте над цим. Дякую, що були з нами під час цього глибокого занурення. Почуємося в наступних розборах.